Реальність гірша за голівудський трилер. На штаті Флорида літує ураган Ірма. Сьогодні вночі він дістався американського узбережжя. Очевидці пишуть в соцмережах враження, що почалася третя світова. Дмитро Анопченко стежить за розвитком подій. Він у Сполучених Штатах. За попередніми оцінками, 30 мільйонів людей можуть постраждати від небаченого удару стихії. За тією вражаючою цифрою – порожні курортні містечка Флориди та розкішний колись Майамі, який тепер нагадує місто-привід. 6,5 мільйонів місцевих мешканців вже евакуювали. По всьому штату відкрили 500 притулків і навіть старі бомбосховища часів холодної війни розконсервували. Через нагоду немає електрики, води, постійно падає мобільний зв'язок. Якщо ви з рідними бачили кінофільм, то тепер тут фільмують негоду схожої сили. Ще одна біда – повені. Рівень води на південному заході Флориди лише за півтори години піднявся на 2 метри. І в Національному центрі щодо попередження ураганів вважають, що найближчими днями може затопити всю західну та центральну частину штату. Ми такого останніх 90 років не бачили. Написав у себе в Твіттері мер Тампи, міста, по якому тепер вдарила стихія. Люди скаржаться, дуже налякані, адже ураганний вітер перекидає будівельні крани, зносить дахи та наче сірники переламує дерева. Це вражаюче, це просто виносить мозок. Знаєте, коли відчуваєш все це на собі, коли все це бачиш. В середньому швидкість вітру 175 кілометрів на годину, зафіксували метеорологи. І губернатор Флориди, і президент Трамп закликають людей молитися. Небагато подій, коли перші особи країни публічно кажуть таке американцям. Щойно вітер хоч трохи вщухне, Дональд Трамп збирається прибути до постраждалих районів особисто. Погана новина у тому, що це просто величезний монстр якийсь, але ми дуже добре все координуємо. Втім, навіть координація не допомогла уникнути жертв. Троє людей загинули тільки у Флориді. А на всьому своєму шляху Ірма забрала понад 30 життів. Коли чуєш про це, навіть очікувані 50 мільярдів доларів збитків не так шокують. Америці останнім часом не щастить з погодою, а Ірма виявилася коли жорстокішою, ніж Харві, від якого країна до пуття ще не оговталася. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».